На календарі 1 жовтня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 49 хвилині, захід о 18 годині 34 хвилини. Місяць у Тельці йде 18-та місячна доба. За народним календарем 1 жовтня вшановується пам'ять святої Аріадни. У народі цей день називався Орина – журавлиний літ. Якщо на Орину журавлі відлітають, то на Покрову 14 жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до Артемового дня, 2 листопада, на мороз годі чекати, сльота стоятиме. Яка погода 1 жовтня, така буде і 1 квітня. А ось якою буде погода 1 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 1 жовтня 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 766 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 47%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 13, плюс 15, в день – 14-19 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 12, а в день – 20 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Новий день пророкує багатьом овнам відчутне покращення матеріального добробуту. Тільки не кваптеся витрачати все і відразу. У другій половині дня вірогідні цікаві зустрічі і нові знайомства. Не відмовляйте собі в них, навіть якщо це потребуватиме значних фінансових витрат. Все окупиться. Тельці. Сьогодні тельцям необхідно зайнятися тільки найважливішими справами, всі інші можуть почекати. З начальством сьогодні краще не спілкуватися, оскільки ви можете не втриматись від критики. Нехай вона справедлива, але може дорого вам обійтися. Близнюки. У цей день вам буде потрібно приділити увагу своєму здоров'ю. Постарайтеся не приймати близько до серця події сьогоднішнього дня, якими вони б не були. Переживання тільки погіршать ситуацію. Якщо доведеться сьогодні робити покупки, то лише найважливіші – не розмінюйтесь на дрібниці. Перш ніж відправитись за покупками, ретельно обговоріть ці деталі з домашніми. Нехай кожен висловить свою думку, в іншому випадку не уникнути претензій. Раки. Гармонійною в сьогоднішній день буде взаємодія раків з навколишнім світом. Постарайтесь сьогодні приділити максимум свого часу незавершеним справам. Займаючись ними, ви розчистите дорогу в прибуткове майбутнє. Вигідними будуть угоди, пов'язані з торгівлею. Леви. Життєвий потенціал левів йде на спад, і тому в сьогоднішній день краще уникнути як емоційної напруги, так і надмірних фізичних навантажень. Кращим другом для вас в цей день буде зручний диван, на який можна вилягтись із захоплюючою книгою. Діви. Сприятливе розташування зірок і вміння аргументувати свою точку зору ведуть сьогодні дів на передовій позиції. Ймовірно, вам належить узяти на себе загальне управління, а разом з тим і відповідальність за здійснення важливого суспільного заходу. День запам'ятається прекрасними відносинами з колегами. Добре в такі періоди життя починати нові серйозні справи. Терези. Враховуючи ваш масштаб задумів та планів в попередні дні, сьогодні ви швидше за все заслужите високу оцінку і визнання з боку колег. Опинившися в центрі уваги, ви станете ініціатором громадського заходу або навіть очолите його. Скорпіони. Задля зміцнення соціального статусу чи заради суспільного визнання ви, ймовірно, сьогодні пожертвуєте своїми особистими романтичними інтересами. У цей день підвищується значимість матеріальних питань, і тому багато вчинків будуть пов'язані виключно з їх вирішенням. Згадайте про друзів, багато з них можуть бути корисними при здійсненні ваших планів. Стрільці. Для стрільців відкривається можливість зробити крок на шляху просування по кар'єрних сходах, а яким чином – підкаже інтуїція. Для успіху справи потрібно дотримуватися службову субординацію, не слід сьогодні заперечувати начальству, це ні до чого доброго не приведе. Козероги. Не приймайте сьогодні серйозних рішень і проявляйте обачність. Нинішні умови складуться таким чином, що вас буде нескладно обдурити. Якщо ви заплануєте сьогодні похід до магазину, не беріть з собою великих сум. Нічого доброго не купите, а гаманець можете втратити. Логічні розрахунки і висновки у цей день можуть містити помилки, в результаті чого прийняті рішення виявляться нездійсненими.
Водолії. Девіз цього дня для водоліїв – співпраця, але не суперництво. В такому випадку удача не забариться вам посміхнутися. Несподівано можуть виникнути проблеми з фінансами. Ймовірно, доведеться зайняти гроші. В першій половині дня ви будете змушені змиритися з нецікавим, але необхідним спілкуванням, яке швидше за все втомить вас. Друга половина дня прекрасно підходить для романтичних зізнань. Риби. Особисті інтереси і активність з боку риб будуть перебувати в суперечності з сімейним укладом, його традиціями та стереотипами. У зв'язку з цим можна відчути на собі, що ініціатива карається. Увечері приділіть увагу дітям. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!